У чарівних хутряних черевиках Lumberjack Ankle Boots with Fur Lining ви будете виглядати чарівно, елегантні напівчоботки з водонепроникним корпусом, виготовлені з натурального нубуку та замші. Затишна внутрішня частина виготовлена з якісного штучного хутра. Герметичний корпус не пропускає вологу, а надійні подвійні шви забезпечать довговічність експлуатації. Невисокий жіночий каблучок відмінно гасить удар, знижуючи навантаження на хребет. Протекторна підошва гарантує неперевершене щеплення практично з усіма типами поверхонь. Шнурівка доповнена нержавіючими люберсами, допоможе бездоганно відрегулювати посадку.